Уявіть, чоловік і дружина приїхали на відпочинок до Туреччини та вимушені були сидіти 2 тижні в самоізоляції в номері готелю. Отож, уявіть, йшов 10-й день самоізоляції. Ваня, ти що, спиш? Ні, Люда. Я просто вже не можу дивитись на твою харю. Так а що на мене дивиться? Зі мною можна дещо інше робити. Люда, за все, що я хочу з тобою робити, мене посадять в тюрячку. Я і так себе тут відчуваю, наче в тюрячці. І не кажи. Я вже скоро почну в унітазі бухло варити. Ти його хоч протри перед цими вологими серветками. Вологі серветки вже давно сухі. Чого? Я їх ще за приїзд висмоктав. Там же спирт. Спирт. Алкаш ти. Господі, шведський стіл. Як це важко бачити його, хотіти торкнутися, але не могти. Ага. У мене з дівчатами в купальниках та ж сама фігня. Шо? Ах, ти ж паскуда! Стоп! Шо? Дистанція 1.5 метра. Карантин, Люда. Ну, ладно. Ай! Блін! Чого так боляче? Це ж просто труселя. Я їх тиждень носила. Все, Люда. Мене це дістало. Я зараз візьму рушник, зв'яжу їх і спущуся з вікна. Ясно тобі? Так. Не вздумай трогати рушники, бо я тебе уб'ю. Нам їх ще додому красти. Бляха! Лебідь вийшов! Сказав, наче акушери при твоєму народженні. Що? Що? Чи це я лебідь? Бо ти хотів на 2 рушниках із 16-го етажа злізти. Хоча ні, Ваня, ти не лебідь, ти дебіл. Людочка! Що? Знаєш, я от так відчуваю, що ти хочеш, щоб тобі зробили ШВЛ. Штучну вентиляцію легень? Щоб Ваня лупанув! Ваня! Якщо ти мене тронеш, я тебе задушу і скажу, що ти помер від коронавіруса. Люда, тобі ніхто не повірить. Копи зразу все викриють, що це ти. О, як це вони мене викриють? То, що коронавірус не лишає на шиї жирні сліди від пальців. То я уже сутки нічого не їла. Звідки в мене жир на пальцях? Ти ним потієш. До речі, про потієш. Чого так жарко? Ти що, вимкнув кондиціонер? Та навпаки, я врубив його на максимум, вообще. Що? Капець! Тільки цього не хватало! Кондиціонер зламався! Що? Що? Ваня! Що ти робиш? Що ти робиш? Якщо? Якщо? Намагаюсь відтягнути свою смерть від хімічної зброї. Кондиціонер не працює, новий, повітря не поступає. Ти ж вонючка. Тихо, тихо! Я така, я вже й вонюча. Я зараз піду прийму душ. А, краще прийми мусульманство. І закрий своє обличчя від мене, понятно? Кстати, буде символічно. Перша свиня, яка прийняла мусульманство. О, невже нас випускають нарешті звідси? Ви хто такий? Що ви робите у цьому номері? Хочу відрізати дружині голову. Тобто, проходимо обсервацію. Яку ще обсервацію? Мене щойно заселили в цей номер. Ха. Мабуть, помилились. Але у нас вже з вами був контакт. Тому вітаю на коронатусі. Яка ще коронатуса? Я піду зараз швидко з цим розберуся. Двері замкнені. Відчиніть! Випустіть, будь ласка! Sorry, you have coronavirus. Stay there. Відчиніть! Випустіть, будь ласка! Ні-ні-ні, не спрацює. Ми вже і стучали там, і кричали. Я навіть сказав, що Люда тут свиней розводить. Турки не відкрили. Оце так відпочила. Тепер 2 тижні сидіти в номері з незнайомими людьми. Чого це з незнайомими?
Іван, може, по 50 грам за знайомство, а? Це що, антисептик? Ну, чим багаті. Ну що, не можна, ви ж собі шлунок спалите. Та ні, ви що, не спалю. Це ж Турція, вони його водою розводять. Боже, як жарко. І кондиціонер не працює. Тут як у пеклі. Алло? Доброго дня, ми висилаємо вам майстра, щоб полагодив ваш кондиціонер. Ні-ні-ні-ні-ні, не треба, все, отміна, отміна, все, навіть не вздумай, поняв? А хто дзвонив? Та там турки. Ага. В хамам запрошували. З яким паром. Ваня, я не поняла. Тобто я на 10 минут прийшла душ прийняти, а ти уже повію запросив. Яка я вам повія? Судячи з того, з яким ми взяли з собою грошей, дуже дешево. Я б навіть сказала, горбатися за копійки. Нічого я не горбачусь. Що? А, просто класіка. Тоді понятно, що так дешево. Люда, та що ти таке кажеш? Ну, і просто випадково до нас підселили і все. Да, я хотіла піти, але нас закрили, тому що у мене з ним був контакт. Значить, контакт таки був! А ну сиди, йди! Стоп! Ча? Дистанція 1.5 метра! Такі 1.5 метри, да я цю куру зараз на місці задушу! Сиди, йди, я сказала! А! Двойний удар! Боже, що ж нам робити? Вона коли прокинеться, нас уб'є! Хочеш 50 грам? Ні! Алло! Алло, ресепшн? Коротше, у нас тут нештатна ситуація. Одному з нас стало набагато гірше. Так треба, щоб її срочно забрали в інфекційну лікарню. Да. Присилайте тих ваших, да. Отходь. Ой, все. Ви куди? Е? План не спрацював. А я казав, не можна в all-inclusive тобі, Людка, не можна. Що ж тепер робити? Ой. Хто я? Де я? Ви хто такі? Я Петро. Оце моя дружина. Так. І ви випадково зайшли до нас в номер, але потім знепритомніли. А перед тим, як знепритомніти, ви сказали, що ви мали летіти з чоловіком у Румунію. Але він вас покинув і полетів сам. Так, дуже печальна історія. Так. Можу купити вам квиток до Бухареста. Так. Луческу мені в Динамо! Румун, кажеш? Да я тебе провіряла! А тепер я вас обох повбиваю! Іди сюди! Оці трусіля я місяць носила!